Так, друзі, ну що, хтось допоможе мені добити цю ціль трансляції? Ці кавунчики. Я дуже хочу, щоб хтось допоміг. Які плани на завтра? Грандіозні. А що? А що? А що? А що? Що, друзі, будемо завершувати трансляцію чи ще сидимо трішки? Що це означає? Розказуй нам. Що розказувати? Які грандіозні плани? Ну, то вже завтра вечором вам розкажу. Після того, як вони здійсняться. Так, друзі, буду вельми вдячна за ось такі кавунчики. Ха-ха-ха. Хто мені їх допоможе? The number one, hello. Where are you from? Зайшов і вийшов. Ну, як я люблю таких людей. Ні, не поможу. Ну, пси-пси. Ні, не буду. Добраніч, скажу. Добраніч, пока. Так, всім привітики, hello. Блін, через цю зарядку телефоном та ліпає. Так, ладно, ще 9% зарядки сижу і буду йти теж тут спати. Ой-ой-ой, чуть не закінчила трансляцію. Чуть не завершила. Так, всім привіт. Хто тут новенький? Пишіть, хто звідки, друзі? 49. Ну? Давайте я вийду і зайду ще раз в трансляцію. Може, більше людей буде? Як скажете?